Наступна історія «Безпека для зайченят, дівчаток і хлопченят» називається «Стук, стук, стук». Одного дня зай і зайка залишилися вдома самі. Перед тим, як піти, мама сказала зайченятам: «Нікому не відчиняти, якщо хтось стукатиме, навіть до дверей не підходити». «А якщо це буде пан Борсук?» – запитав зай. «Нічого, він зайде пізніше». «А якщо пані Білка?» – запитала зайка. «Нікому не відчиняти, значить, нікому», – суворо сказала мати. Вона пішла, а зай і зайка взялися малювати. Раптом у двері хтось постукав. Стук, стук, стук. Зай схопився з місця. Матуся наказала до дверей не підходити, нагадала йому зайка. Але неслухняний зай був уже біля дверей. «Хто там?» «Це листоноша Кабан. Я приніс зайченятам дитячі журнали». «Ось бачиш, це листоноша. Це наші дитячі журнали», – зрадів зай і все хотів відчинити двері, але зайка його зупинила. «А раптом це не листоноша, раптом це сірий вовк, який тільки вдає з себе листоношу. Ми йому двері відчинимо, а він нас з'їсть. Матуся ж казала, нікому не відчиняти». Про вовка я якось не подумав, зізнався зай. «Гаразд, обійдемося поки що без журналів». Зайченята відійшли від дверей і знову сіли малювати. Незабаром прийшла матуся. Вона пригорнула зайченят і з тривогою запитала: «У двері ніхто не стукав?» «Я зустріла поліцейського пана ведмедя. Він сказав, що знову сірий вовк у нашому місті з'явився, якби біди не сталося». «Матусю», – відповіла зайка, – «не хвилюйся, ми знаємо, як поводитися, якщо дорослих немає вдома». «Молодці», – похвалила матуся. А зай чомусь почервонів. «Ти не знаєш чому?» «Розкажи, що ти робитимеш, якщо у двері хтось постукає або подзвонить, а дорослих не буде вдома?»